Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Глава добровольчого легіону Свобода Росії з позивним Цезар звернувся до так званих ліберальних сил РФ, які критикують їхню диверсійну діяльність. Він переконаний, що подібна критика від емігрантів, які втекли на територію Євросоюзу, недоречна. Сьогодні кожен росіянин має ухвалити тверде рішення, на чиїй стороні він особисто. Про це російські бійці, котрі воюють на боці ЗСУ, написали у себе на телеграм-платформі. Насамперед, Цезар звернувся до відомої письменниці та журналістки Юлії Латиніної, яка публічно шукає смітинку в оці бойового підрозділу. Юлія цей. Текст для вас і для всіх тих, хто досі думає, що втекти з країни і талановито мовити, марні нісенітниці ефективніше ніж вести збройну боротьбу з кривавим режимом Кремля, зазначено в повідомленні. Цезар закликав усіх, хто вважає себе опозицією диктатору Путіну, його кліці та переконаний, що війна в Україні злочина об'єднатися та спрямувати свої сили на боротьбу з режимом не лише на словах, а й на конкретних діях. Настав час визначитися ви теоретики, які п'ють лате в Європі та розповідають, як нам воювати, чи реальна сила, яка може знести кооператив озеро олігарх. Які наближені до Кремля і спонсорують його режим. Підсумував він. Нагадаємо, що добровольці з російського легіону влаштували бавовну в Білгородській області РФ, що спричинило буквально паніку на території всієї Росії. Державний кордон Росії не охороняється ніяк, є лише ржавий колючий дріт та повалення на нього дерева. Про це розповів командир РДК Денис із позивним White Rex. фрагмент відео, якого поширюють у телеграм-каналі. Він шокований, що кордон Росії, яка воює в Україні, понад рік жодним чином не охороняється. Я не думав, що ділянка кордону між двома країнами. Що воюють уже рік, не буде охоронятися зовсім. Ми сюди в приміщення прийшли. Тут на вході сидить тьотя, яка сурово запитала: це хто. Пройти ділянку кордону між Україною та Росією було простіше, ніж зайти сюди. Бо тут, хоча була якась тьотка, там на кордоні рефта України не було нікого. Розумієте, ми йшли, і я думаю, от зараз почнуть зі всіх сторін стріляти. Тут буде дрон та інше, от зараз, зараз. Ми виходимо на державний кордон, а там ключий дріт, який ржавий, а в деяких місцях на нього повалені дерева. Я розумію, що вони вже чорні, тобто лежать там уже дуже давно. Він враженнями. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!